7 автомобілів для потреб Збройних сил України бійцям зі Збаража передали благодійники з Бельгії. Вивчив мову жестів, коли дізнався, що його донька не чує. Священник з Тернополя проводить богослужіння жестовою мовою. Тернополянка Ірина Драгущак на псевдо «Ластівка» воює в одному підрозділі з батьком. Розповіла Суспільному, чому обрала шлях воїна і що дає сил у боротьбі. Благодійну допомогу для потреб ЗСУ організував волонтер зі Збаражчини Ігор Вітенько. Сьогодні автомобілі швидкої допомоги з Бельгії прибули до Збаража. Сюди їх доправили 7 бельгійських волонтерів. Це підприємці, медики, представники благодійного фонду Ігоря Вітенька. В загальному це приїхало 9 автомобілів, один вже на фронті, один зараз віддали в ремонт, завтра тільки забираємо. Автомобілі зараз важче знайти, раніше було їх більше, зараз все менше автомобілів таких, на нових в нас не вистачає кошти, тому ми шукаємо де тільки можемо, і Червоний Хрест, і лікарні. Серед тих, хто долучився до благодійної ініціативи, граф Рено де Керкгове. Україні він допомагає з перших днів повномасштабного вторгнення. Дуже люблю Україну. Вважаю, що Україна – це серце Європи. І її потрібно рятувати. Робити все, щоб Росія перестала існувати як країна, яка провокує наших сусідів балтійських, залякує Польщу. А Бельгія не є далеко. Щиро переживаю за нашу молодь і вірю, що можна допомогти Україні саме таким чином. За кермом однієї з автівок, які сьогодні прибули до Збаража, був сімейний лікар із Бельгії Гунтер Констант. Чоловік розповідає, в Україну приїхав вперше. Я лікар. Розумію, що в Україні така ситуація і хочу допомагати людям. Всі машини заповнені засобами, ми збирали їх для забезпечення медичних потреб на передовій. Наша основна місія – показати світові, щоб світ не забував, що в Україні є війна. Військова медикиня Анастасія Ніколаєва рятувала поранених на передовій. На передовій в зоні бойових дій дуже велика потреба в санітарних автомобілях, фахівцях і в машинах, бо машини дуже часто виходять з строю, буває дуже велика кількість поранених і одна-дві-три машини, які знаходяться в батальйоні, фізично люди не можуть вивезти поранених. Благодійну допомогу з Бельгії до України супроводжували представники Збаразької громади. Сьогодні маємо черговий гуманітарний вояж наших друзів з Бельгії на чолі з Ігорем Вітеньком. І його місія вже впродовж війни передала 73 автомобілі на Збройні сили України. Це в співпраці з Баразькою міською радою. Відповідно, здебільшого це автомобілі швидкої допомоги, а також є відповідно і джипи, які потрібні на передовій. Приємно те, що багато бельгійців долучається до цієї допомоги. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина. Ірина Драгущак із позивним «Ластівка» воює в артилерії 2-го стрілецького батальйону 67-ї окремої механізованої бригади добровольчого українського корпусу. До Тернополя приїхала у відпустку. Осіння відпустка така більш домашня, тому хочеться бути з рідними, з подругами. І взагалі раніше ми постійно ходили на всі нові вистави, які є в драматичному театрі, тому я вже мріяла купити собі гарний цивільний одяг новий і піти з подругами в театр, то ми плануємо це здійснити. Тепер бачу, є ще й нова вистава. У перші дні повномасштабної війни Ірина волонтерила, а в серпні минулого року вирішила мобілізуватися. Спочатку займалася логістикою в підрозділі, згодом – морально-психологічним забезпеченням, а потім пішла в артилерію. Долучилася до артилерійського підрозділу, який очолив «Зелений» Роман Безкостий, так, мій побратим і давній друг, і вирішила все ж залишитися в артилерії. Спочатку Ірина була навідником гаубиці, зараз коригує вогонь артилерії. Є монітори, є планшет з кропивою, і я дивлюся, куди влучає наш снаряд. Бачу, куди потрібно, і даю коригування якраз СОБу або командиру гармати, і тоді навідник вносить ці коригування, і ми робимо новий постріл. Тобто, кажу, там бачу по дальності, які снаряди, які взриваки, бо там від цього всього змінюється, скажімо так, точність стрільби. В одному підрозділі з Іриною воює її батько. Був такий трохи виклик для мене, тому що мені було незвично бачити тата, скажімо так, серед своїх побратимів.
татом стало більше тем для розмов, оскільки ми знаємо однакових людей, з ким ми там, так, наші побратими – це одні й ті самі люди. Плюс, ну, знаємо контекст наш, суто нашої спеціальності військової. Зараз бійці 67-ї бригади боронять Україну на Лиманському напрямку. Якраз той день, коли я їхала до Тернополя, були дуже важкі такі бої, тому що штурмували, і їм вдалося відбити позицію одну, і наші знову ж таки відбили її назад. Тобто це такі, насправді, досить непроста річ, щоб за декілька годин отака переміна відбулася, тобто що спершу зайшли окупанти, так, потім наші відбили позицію. Це непросто. Ну, важко. Зараз на всьому східному напрямку йдуть бої, і в Авдіївці, і на Куп'янську, і, відповідно, в стороні Лиману. На фронті, каже Ластівка, допомагає віра в Бога. Божа любов, яку я відчуваю, вона допомагає мені бути радісною, навіть в якихось дуже важких обставинах. Можна цією радістю ділитися, так, підтримувати інших на дусі. Я думаю, що християни якраз мають таку місію співпереживати і далі йти, так? Тобто, і відновлювати свої сили, духовні сили, душевні сили. Це дуже важливо, і це мене тримає. Коли має вільну хвилину, розповідає Ірина, читає книги, а також веде соцмережі. Там розповідає про те, що її турбує, ділиться роздумами на соціально важливі теми, а також згадує побратимів, які загинули в боях за Україну. Я дуже хочу, щоб ця втрата щось змінювала для мене. Взагалі є така, не знаю, потужне бажання, щоб воно змінювало щось і в світі, і в Україні, так, що це не просто так, не може бути просто так. Тобто, якщо вже гине такої ваги людина, зазвичай в нас дуже потужні люди загинули, там, мої побратими чи наш командир, який зараз в нас на шевронах імені нашого батальйону «Хаммер», так, Тарас Бабанич, то, ну, такої ваги людина, якщо вона гине, то це мусить бути за щось дуже велике. І, ну, ми зобов'язані, щоб це велике здійснилось, так? Тобто за те, щоб жила українська нація на своїй землі, була українська держава. І виходить, що я відчуваю таке зобов'язання, щоб ми це зробили. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Понад 4 кілограми сушеного та подрібненого листя тютюну вилучили поліцейські в чоловіка, який продавав його на центральному ринку Тернополя. Про це повідомила дільнична офіцерка Тернопільського районного управління поліції Інна Боєчко. За її словами, в місті триває спецоперація «Акциз», під час якої правоохоронці перевіряють місця торгівлі на наявність контрафакту. Працівниками Тернопільського районного управління поліції, дільничними офіцерами, спільно з працівниками карного розшуку було виявлено незаконний факт реалізації тютюнових виробів. По даному факту складено адмінпротокол за частиною 3 статті 156 Кодексу України про адмінправопорушення. Чоловік, який продавав тютюн, коментувати ситуацію відмовився. Відповідальність за цією статтею – штраф від 255 до 425 гривень, каже Інна Боєчко. За її словами, за 3 тижні поліцейські виявили та вилучили 16 488 літрів спирту суміші, 5 342 пачки сигарет, більше 28 кілограмів тютюну, пристрої для куріння та понад 4,5 тисячі заправок до них. За 3 тижні правоохоронці під час спецоперації «Акциз» склали 174 адмінпротоколи. Це є наш актовий зал. Він є під церквою. Тут ми збираємося на молитву. Тут також проходять навчання після Святої Літургії. Чому саме тут? Тому що глуха людина на все реагує зором. І тут її добре, бо вона сфокусована тільки на ікону і на священника. Отець Ігор проводить службу для парафіян жестовою мовою. Богослужіння відбувається у храмі Матері Божої Неустанної Помочі. На службі йому допомагає помічниця Леся Кілик, яка має порушення слуху. Отець Ігор каже, вивчив жестову мову, коли дізнався, що його донька не чує. І я вчився мови жестів з дитиною в садочку, трошки в школі, потім вирішив, а чому мені не попробувати. І навчився мови жестів, мені дуже допомогли українське товариство глухих. Отець Ігор каже, що неділі на службу приходить до 20 людей. Найбільше, каже, зібрало 70 вірян. З точки зору, напевно, священника, я б хотів, щоб їх було дуже багато. Але коли з точки зору того, хто доносить глухим інформацію, це за, тобто 30, це вже найбільше, що тут може влістися, щоб вони дивилися і бачили мене, і бачили жести. Вже 3 роки на службу жестовою мовою із села Біла приїжджає Наталя Купіцька. Жінка каже, втратила слух в дитинстві, коли захворіла.
Нам тут зручно, де люди, які чують, а серед них ми, які не чуємо, про що йде мова. А тут є спільнота людей із порушенням слуху. Священник жестами веде літургію. Все зрозуміло і доступно. Все легко сприймається, тому ми приходимо сюди, бо нам так зручно. Також отець Ігор вінчає пари жестовою мовою та готує дітей до першого причастя. Заняття проводять у Тернопільській спеціалізованій школі-інтернаті для дітей із зниженим слухом. За його словами, за 16 років підготував більше 100 дітей. Я попросив директора школи, чи можна, що я буду приходити і готувати. Він дозволив, то перший клас це була власне моя донька. Кожен рік беру інший четвертий клас і так кожен рік готую. У церквах Львова, Києва та Івано-Франківська проводять богослужіння для людей з порушенням мови і слуху, каже отець Ігор. Як я кажу, що це є дуже особиста робота, в тому плані, що тебе не заставить єпископ, не скажеш, ти повинен займатися слухом. Ні, це людина, як приходить, це чи в мене через сім'ю. Моя думка така, що на загал повинен кожен семінарист, кожен лікар, кожен поліцейський мати якийсь мінімум тих жестів. Отець Ігор Шкодзінський – єдиний священик на Тернопільщині, який проводить богослужіння жестовою мовою. Про це повідомив начальник управління етнополітики в області Ігор Кульчицький. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Так відбувається тренування 13-річного спортсмена зі Збаража Ігоря Романчука в Сіднеї. Хлопець 5 років займався вільною боротьбою в Збаразькій дитячо-юнацькій спортивній школі, а коли розпочалася повномасштабна війна, переїхав з мамою до Австралії. Зараз займається цим видом спорту там. Нещодавно хлопець переміг на чемпіонаті Австралії. Тут, в Австралії, я знову продовжую свої навички в боротьбі. Знайшовши борцівський клуб Sydney Wrestling Academy, в якому тренуюсь по сьогоднішній день, виграв пару борцівських турнірів в Сіднеї, я поїхав на чемпіонат штату New South Wales, який я також виграв. Тренер з вільної боротьби з Баразької дитячо-юнацької спортивної школи Петро Король розповідає, коли розпочалася повномасштабна війна, деякі спортсмени виїхали за кордон і там продовжують займатися спортом. Багато спортсменів виїхало в Сполучені Штати, у нас є чемпіон Нью-Йорка, Греція, Італія, Іспанія, Польща. Ну, практично з тих дітей, що у нас були, я порахував, 16 чоловік виїхало. От Смакула в Канаді, от зараз виграв турнір вже по дзюдобу. Всіх чекаємо і знаємо, що вернеться. Головне, щоб закінчилась війна. Петро Король розповідає, зараз тренування з вільної боротьби у Збаражі відвідують 60 хлопців та дівчат. Нещодавно спортсмени повернулися з всеукраїнського турніру на честь воїнів Збройних сил України, де здобули золоту та 2 срібні нагороди. Кидок відпрацьовує Ілля Вінтонович. Хлопець бореться у ваговій категорії до 51 кілограма. На змаганнях у Коломиї виборов друге місце. На змаганнях було в загальному понад 300 учасників. У моїй категорії було 20 людей. Був готовий стати чемпіоном, але трохи не хватило. Ще одну срібну нагороду у ваговій категорії до 71 кілограма здобув Максим Тихонюк. У цій категорії, каже хлопець, було 12 спортсменів. Були сильні змагання, були хороші хлопці зі всіх різних областей. Ну, багато, зі всієї Західної і Східної України. Я проборовся 3 сутички. Ну, перший був вільний, так як зразу проходиться в наступний раунд. Другу виграв 10-0, в півфіналі теж виграв 12-0. І за перше місце поступився 4-14. Перше місце у ваговій категорії до 60 кілограмів здобув спортсмен з Баразької школи Владислав Хариш. Зараз хлопець навчається у Львові, тому тренування відвідує тоді, коли приїжджає додому, розповідає тренер хлопців Петро Король. Відборовся добре, от зараз він переміг Коломиї супротивника, який став чемпіоном України. І він з таким невеликим рахунком, але 3-2 виграв фінальну сутичку, а так пройшов всі сутички добре. Плануємо його в майбутньому, не тільки, кажу, його і інших спортсменів побачити на європейських і світових чемпіонатах. Петро Король каже, турніри, в яких зараз беруть участь борці, це етапи підготовки до чемпіонату України, який відбудеться навесні 2024 року. Там спортсмени боротимуться за путівки на чемпіонат Європи. За словами Петра Короля, спортивна школа з вільної боротьби у Збаражі діє понад 30 років. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина. В
Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.